Всім доброго дня! Продовжуємо розбирати схему чудових аранів. Чудову схему прекрасних аранів. Насправді, все не так страшно. І коли ви вже зрозуміли принцип, це перестає бути пригодою і перетворюється на рутину. А якщо поки що у вас це пригода, то це відео для вас. І насолоджуйтесь. Пригоди це завжди, тим більше такі, не страшні пригоди. Це чудово. Так, сьогодні у нас 25-й рядок лицьовий. Починаємо з нього і далі скільки встигнемо. В цьому 25-му лицьовому рядку ми зміщуємо ось цей жгут на одну петлю виворотну ліворуч, а сусідній жгут на одну петлю виворотну праворуч. І, в принципі, от ми їх тут зводимо один до одного, і з цього боку така сама історія відбувається. А от ці два жгути ми, виходить, розводимо. Тобто цей сюди на одну петлю, цей сюди. Між ними буде 4 виворотних. І цей так само. Тобто у нас отут 4 виворотних, тут 4 виворотних, цей зміщується сюди, і тут 4 виворотних. Все, давайте це зробимо. Так, ще раз в'яжемо 25-й лицьовий рядочок по схемі. У мене 6 кромочних петель. Це не по схемі, не кромочних, а планки. Кромочна одна, 6 петель планки, 3 петлі виворотні, які тут є, пров'язали. Четверту ми маємо сюди перекинути з оцього проміжку між жгутами. Беремо цю виворотну петлю і перевдягаємо її наперед. 3 лицьові зверху, ця йде під низом. Ми її перекидаємо знизу роботи. І пров'язуємо її виворотною петлею. Так, пров'язали. Пров'язуємо 3 лицеві петлі жгута. Далі, оцю виворотну, яка у нас тут залишилася між цими двома жгутами, ми також перевдягаємо назад. Ту наперед перевдягали, цю перекидаємо назад, за жгут. І перевдягаємо жгут на робочу петлю, на робочу спицю. Я заговорююсь. Так, пров'язали 3 петлі жгута, пров'язали виворотно. Жгути у нас разом, все як по схемі має бути. Так, пров'язуємо 2 виворотні. І перекидаємо, тут одну, виходить, ми перекинули, 2 пров'язали, і ще одну перекидаємо з проміжку між жгутами ось цими. Всі петлі виворотні у нас завжди перекидаються знизу роботи під жгутами. Жгути з лицьових петель. Вони у нас такі об'ємні, гарні, і, звісно, вони мають бути зверху. Тому, власне, це і робить об'єм. Треба уважно пров'язувати петлі, якщо у вас нитка скручена з декількох, щоб не було ось таких гріх, які потім важко виправляються. У мене вже одна є. Доведеться її потім якось затягувати. Так, пров'язали далі оцю виворотну, яку ми перекинули, і пров'язали 3 лицеві петлі. Тут пров'язуємо 4 петлі виворотні. І далі в зворотньому порядку виконуємо ті самі магічні дії. Тобто тут виворотну петлю оцю ми перекидаємо за роботою ліворуч за жгут. Пров'язуємо 3 петлі жгута,
3 лицеві петлі і пров'язуємо виворотну, яку ми перекинули. Пров'язуємо 2 виворотні. О, от у мене тут помилка. Бачите, я в виворотному рядку виворотну петлю пров'язала лицьовою. І зараз я це виправлю ось таким чином. Воно не дуже гарно виглядає при виправленні, тому що нитка розтягнута виходить. Тому уважненько в'яжіть правильно, бажано не припускатись помилок, але якщо вже припустилися, то, в принципі, простіше все ж таки виправити, ніж розпускати і перепров'язувати. Далі там при пранні воно закриється, ось цей ці розтягнуті петлі. Так, пров'язали виворотну, яку перекинули, пров'язали 2 виворотні, які тут вже були, і перекидаємо 4-ту виворотну з поза жгута під роботою, і її пров'язуємо першою, далі 3 петлі жгута. І останній у нас перекид в цьому рапорті. Ми перекидаємо виворотну назад, а петлі жгута вперед у нас йдуть зверху роботи. І ми їх пров'язуємо виворотну і пров'язуємо ще 3 виворотні петлі. Все. 25-й лицевий рядочок, 1 рапорт ми виконали. Так, повторюйте до кінця ряду, скільки там у вас рапортів є. І 26-й рядок, як всі рядки в цьому виробі, в'яжеться за малюнком. Тобто виворотні в'яжуться виворотними, лицеві в'яжуться лицевими. Так, ось наш рапорт після пров'язаного виворотного 26-го рядка. Ось рапорт. І ми продовжуємо 27-й лицьовий. Ось його схема. Тут у нас перекидається з ліва направо. Тобто лівий жгут йде зверху, правий знизу. 2 оці жгути перекидаються. І тут відбувається зміщення на 1 виворотну петлю цього жгута і на 1 виворотну петлю цього жгута. Тут без зміщень, тільки перекидання. Давайте це пров'яжемо. Так, по схемі 4 виворотні петлі спочатку. Далі перекидаємо лівий жгут, перекидаємо зверху, а правий жгут знизу, ось таким чином. Перекидаємо, їх отак перехрещуємо. І пров'язуємо всі ці 6 петель в тому порядку, який ми зробили. Спочатку йдуть петлі лівого жгута, який зверху, а потім правого жгута, який пішов під низ. Так, ось у нас перекид. І далі ми в'яжемо 4 виворотні петлі, які тут є, і зміщуємо на 1 петлю цей жгут, на 1 виворотну петлю. Петля йде під низом, наперед. Получається, її ми пров'язуємо першу виворотною петлею. І далі 3 лицеві петлі жгута, 2 виворотні петлі. І перекидаємо 3-ю виворотну, перекидаємо її за 3 лицеві петлі жгута. Пров'язуємо спочатку 3 лицеві петлі жгута. І потім виворотну цю петлю. Так, тут у нас йде 4 виворотні петлі
І тут перекидання таке саме. Зліва направо. 3 петлі лівого жгута йдуть наверх, поверху, наперед, а 3 петлі правого жгута йдуть під низом назад. Перевдягаємо таким чином і пров'язуємо 6 петель лицьовими в тому порядку, який ми визначили. Все. І тут у нас 4 виворотні петлі. Все. Цей рапорт повністю зроблений. Далі повторюєте всі ці рапорти спочатку до кінця рядка, скільки там у вас їх є. І виворотний рядок, це у нас 28-й, в'яжете за візерунком. Виворотні пров'язуєте виворотними, лицьові петлі пров'язуєте лицьовими. Ось рапорт після 28-го виворотного рядка. Ось такий має вигляд. І продовжуємо 29-й лицьовий рядочок. Тут, виходить, 4 виворотні, 6 лицьових, тут зміщення на одну петлю цього жгута, сюди додається одна виворотна, а тут ці 2 жгута змикаються. І з цього боку так само симетрично, просто без змін, сюди тільки додається одна виворотна от звідси. Все, давайте це зробимо. Так, ще раз, 29-й лицьовий рядочок, 4 виворотні петлі, 6 лицьових і 5 виворотних дійшли до ось цього жгута, який ми маємо змістити на одну виворотну петлю. Беремо цю виворотну петлю, перекидаємо її знизу наперед, ззаду наперед. Пров'язуємо цю виворотну петлю, пров'язуємо 3 лицьові петлі. І другу виворотну, яка була у нас між цими жгутами, ми також перекидаємо цього разу назад. І спочатку пров'язуємо 3 лицьові петлі жгута, і потім пров'язуємо виворотну. І далі до кінця рапорту без змін 5 виворотних, 6 лицьових, 4 виворотних. І далі новий рапорт. Виворотний рядок 20, це був у нас який? 29-й, 30-й, 20 у нас закінчилось. 30-й виворотний рядок в'яжеться за візерунком. Петлі виворотні в'яжуться як виворотні, петлі лицьові в'яжуться лицьовими. Так, ось пров'язаний 30-й виворотний рядочок. І бачите, половину рапорта майже ми вже і пров'язали. Ось у нас зійшлися ці 2 жгутики. Ось вони. І в наступному рядку ми будемо їх перехрещувати. Це у нас буде 31-й лицьовий рядок. Але це вже буде в наступному відео. Якщо вам потрібно це буде, то ви його зможете подивитися. Так, ну а на сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.